Передбачено виплати збільшити на оборону, на медицину, на освіту, на культуру, на будівництво доріг, там багато, і на дипломатію. Це такі основні тези. І при цьому 3% зростання ВВП. Оце збільшення видатків, воно за рахунок чого? За рахунок оцього зростання, оцього 3%, чи якісь ще додаткові будуть надходження, які дозволять гарантувати виплати оці всі? У нас є два завдання глобальні. Це максимально залучити кошти до державного бюджету, не підвищуючи податки, і це категорична позиція уряду, щоб ми не здійснювали додатковий тиск на бізнес і тих, хто виробляє національний продукт і сплачує податки. І друга позиція – це ефективне, раціональне використання цих ресурсів. Це механізми Прозоро, це механізми публічних фінансів, це інші процеси, які ми закладаємо сьогодні в бюджет. Але хочу підкреслити, що ми закладаємо зростання бюджету 2017 року по відношенню до 2016 року на рівні 16,9%. А якщо взагалі сказати абсолютно коротко, як прем'єр-міністр країни, якщо український парламент підтримає цей бюджет, я беру на себе зобов'язання його виконати і, можливо, навіть перевиконати. І кожен український громадянин це відчує.